Слава Україні! Друзі, не перекручуйте мої слова, так як ви все супер перекрутили про казки, де ви насміхалися наді мною, звинувачуючи, що я погана волонтерка. Так, я не до кінця в цьому розбираюся, але перед тим, як робити такий експеримент, я звернулася до фахового експерта. Зараз ви не хочете нічого про це чути, тому поговоримо про це пізніше. Я обов'язково ще повернуся до цього питання і доведу свою правоту. І про гомосексуалізм. Я не засуджую жодну людину. Бог не закликає ненавидіти їх, а попередити про наслідки цього гріха. В інтерв'ю я висловила свою думку. Як не хочете чути, то не питайте, бо мені неприємно спілкуватися на такі теми. Ви знаєте, про що я співаю? Я знаю, що щастя в чистоті. Я співаю про любов, про вишиванку, про Україну. Я вітаю всіх українців з Днем вишиванки. Друзі, єдності нам, миру, перемоги. І ще одне. Не треба мені писати, щоб я виїжджала до москалів, тому що саме там і пресують ЛГБТ. У нас не московський варіант, у нас український варіант. У нас ніхто нікого не пресує. Кожен буде відповідати перед Богом сам за себе. А я сьогодні вперше від початку війни перетнула кордон України і сама побачила і відчула, як поляки відносяться до українців. Польща, ми дякуємо вам за все. Польща, ми вас любимо. Бардзо дзенькуємо.